Зал заповнений людьми, які сьогодні без перебільшення творять історію нашого міста і країни в цілому. Покровський міський голова і керівник Покровського Ясиновацького військкомату зі сцени обмінялися поздоровленнями. Дуже приємно поздравляти вас з сьогоднішніми праздниками, з Днем Защитника, з Днем Збройних Сил України, органи самоорганізації населення, які дійсно роблять дуже багато полезного, нужного у нас в місті. Хочу пожелати всім міра, добра і дальніших творчих успіхів. Сьогодні маю честь всіх поздравити, привітати з праздником, який ви будете праздновати офіційно завтра, а реально сьогодні. Це праздник місцевих органів самоврядування. Хочу завірити в тому, що Збройні Сили України сьогодні виконують завдання за призначенням. Ми стоїмо на стражі миру і порядку. Ми обіцяємо вам, що агресор не пройде, мир на нашій землі буде процвітати і далі. Кілька військових, які несуть службу в нашому краї, за свою сумлінну працю та з нагоди професійного свята отримали подяки Покровської міської ради. Ці люди не жалкують, що вибрали саме такий життєвий шлях та вірять, що мир все ж наступить. Саме про нього найбільше мріє Віра Дворниченко, яка нині служить у Львівському мобільному госпіталі. Служу я з 16-го року. Починала як волонтер, приїжджала в 66-й госпіталь, сама з міста Мирнограда. Поступила служити в госпітальне відділення як санітар. Я думаю, що це теж така місія дуже важлива, тому що були дуже, дуже тяжкі хлопці, з ними теж треба розмовляти, з ними теж треба працювати. І від душі, від серця, то, ну, це було дуже важко. Спочатку було важко, теж дуже плакала. Грамотами та подяками міської ради були відзначені цього дня кілька десятків працівників органів місцевого самоврядування. А це фахівці міськвиконкому, його структурних підрозділів, депутати, старші будинків, квартальні. Заступник міського голови Юрій Третяк та депутат Покровської міської ради Роксана Хохлова отримали грамоти Верховної Ради України. Людей, від щоденних рішень яких залежить розвиток нашого міста, привітала секретар Покровської міської ради. Дорогие работники органов местного самоуправления, представители самоорганизации нашего города, ветераны, от имени всего Покровского городского совета и Ипатьевского корпуса я поздравляю вас с профессиональным праздником. В последнее время на нас возлагается все больше важных вопросов, решение которых, конечно же, мы сотрудничаем с жителями нашего города, со всеми людьми. И эта ответственная задача вами выполняется в полной мере. Поэтому от всей души благодарю вас за профессионализм и настойчивость. Заслужену увагу на святі приділили людям, які десятки років працювали в органах місцевого самоврядування і сьогодні на заслуженому відпочинку. За плечима кожного з них – роки кропіткої праці. В составі місцевого самоврядування я 15 років була. Я працювала головним бухгалтером в исполкомі. Звісно, це відповідальна робота була, фінанси. Когда закон вступил в силу в 94 году, уже мы тогда работали в местном самоуправлении. Больше 20 лет проработали в местном самоуправлении. Эти 90-е годы – это было самое сложное время. Не было заработной платы, очень плохо платили. Заводы все становились в городе, вы понимаете, безденежье. Денег было очень мало. В таких трудных условиях вот мы работали. Но мы как одна команда, мы до сих пор как одна команда. Я проработала на госслужбе 20 лет. И, конечно, очень переживаю, сопереживаю и слежу за всеми событиями, которые проходят у нас в городе. Город преображается в лучшую сторону. Я рада за своих коллег. Святкову атмосферу доповнили виступи місцевих талантів, у тому числі вихованців дитячих закладів. Приємним сюрпризом для усіх стали концертні номери заслуженого артиста України, композитора і аранжувальника Олега Шака.